Великим прикладом вдячності є Господь наш і Спаситель наш Ісус Христос. Якщо пам'ятаєте, коли Він щось мав зробити, наприклад, коли годував людей, або коли робив якесь зцілення, або коли воскрешав когось, то дуже часто там зазначається, в Євангелії говориться про те, що Ісус що робив? Віддавав, написано, подяку. Ну, просто кожен сам особисто собі може таке питання поставити, чи я дійсно почуваю себе частиною церкви Господа Ісуса Христа. А ще, що важливо нагадати кожному з нас сьогодні, що ми є насправді діти Божі. Але як взагалі ми себе почуваємо? Яким є наше серце? Як ми дивимося самі на себе? Як ми дивимося на нашого Бога? Але дуже важливо нагадати кожному з нас, що ми є насправді діти Божі. А так само ми є люди, яким Господь подарував у певний момент життя. Люди, яким Господь дав життя. І хтось колись сказав таке слово, що життя кожної людини, яка живе на цій землі, це не є якась випадковість. Ну, так сталося, просто так сталося, і ти прийшов у цей світ. Але життя, то, яке маєш ти або маю я, яке має кожен з нас, то життя дає нам або дав нам наш Бог. Так само, ви знаєте, багато ми в церкві, і я знаю, що є тут люди, можливо, з різних церков, але багато в церквах тих, куди ми приходимо, тут, в нашій церкві, ми багато говоримо про те, що Бог нас полюбив і Бог нас спас. Це дуже важливо кожен раз нагадувати собі, кожен раз нагадувати в церкві і говорити про те, що Бог тебе особисто, і мене, і кожного з нас дуже сильно полюбив, і Євангеліє говорить про те, що Він спас кожного з нас. Але в це потрібно повірити, і це потрібно прийняти для свого життя. Хто тут у залі з усіх нас присутніх почуває себе не лише сьогодні, але просто в своєму житті кожного дня щасливим? Чи є такі? Ви знаєте, істина Слова Божого полягає в тому, що християнин – це людина у першу чергу. Але я бачу, що між нами, людьми, християнами, віруючими, є одна велика проблема. Ми часом не маємо того, що би мало бути. Чому навчає насправді Бог? Як говорить Ісус Христос? Про що ми так багато говоримо в наших церквах? Християнин, в першу чергу, це людина вдячна. Вдячна кому? В першу чергу, вдячна Богу і вдячна людям. Колись тут багато раз було таке питання, а чи нам подобається, коли хтось нам дякує? Ну і ми по-різному так ставимося, знаєте, є у нас певні такі свої бар'єри, і ми з такою осторогою, бо думаємо собі, це некрасиво, коли хтось там комусь із людей дякує, а особливо християни, бо це, мабуть, певне якесь прославлення когось або звеличення. Але ви знаєте, ні. Якщо ми щиро дякуємо один одному за те, що ми є, просто є, як люди в церкві, брати і сестри, дякуємо близьким, дякуємо тим людям, з якими ми працюємо, або просто проживаємо своє життя, то в цьому немає нічого поганого. Абсолютно нічого поганого. Але християнин – це людина вдячна Богу, вдячна людям.
християнин, можна так сказати, це людина, яка є сповнена. Сповнена – то означає, має в своєму серці вдячність, має подяку. Сповнена вдячності, сповнена подяки, у першу чергу, знову ж таки, Богу, Господу, а разом з тим і іншим людям. І у мене декілька, може, таких питань. А як ми взагалі себе, почуваємо? У нашому житті як ми себе почуваємо? Чи почуваємо ми себе людьми насправді вдячними? Як часто у житті, я так почав думати, коли готувався до Дня подяки, і взагалі думаю останнім часом, а як часто в житті ми, як люди, вживаємо слово «дякую»? У світі є така статистика, що ті люди, які частіше дякують, або ті люди, які є вдячними, просто вдячними, мають такий характер, або християни, які є вдячними, то ті люди насправді дуже позитивні, і ті люди насправді довше живуть за тих, хто на життя дивиться негативно. І не так часто дякує комусь, Богу, або комусь із людей. Тому дуже важливо бути вдячним. Але як часто в житті ми вживаємо слово «дякую»? Як часто в житті ми з вами дякуємо Богу дійсно, щиро. Щиро дякуємо Богу. І ще може таке, хто, а це дуже важливо, хто або що є причиною нашої вдячності. Насправді, хто або що є причиною нашої вдячності. І, можливо, ще одне таке, а що нам взагалі у житті заважає бути вдячним? Ну, що нам заважає бути вдячним? Люди, я не знаю, близькі, хтось інший. Що нам заважає насправді бути вдячним? Дуже часто у житті то, що є всередині, то, якими ми є, як ми дивимося взагалі на життя, ми самі дуже часто самі собі заважаємо бути людьми до кінця якими? Вдячними. Ну що вартує просто... Так, якщо задуматися, що вартує просто у житті, коли є якась ситуація, будь-де, де би ти не був, хтось тобі чимось послужив, допоміг, щось для тебе зробив, що вартує сказати слово «дякую»? Багато? Ні. Ні, просто. Дуже просто. Як взагалі часто ми кажемо «дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже». Або як часто ми кажемо людям, своїм братам і сестрам, дякую тобі, брате, або дорога сестра, друг, за те, що ти є, просто ти є у церкві. І я бачу від того, що ми часом не є вдячними, часом не цінуємо один одного, не цінуємо церкву, не цінуємо інших людей, з якими живемо, то і не маємо тієї вдячності, де можемо сказати людині просто, просто дякую, дякую. Або як часто ми дякуємо, ну, дома. Просто проаналізуйте і подивіться кожен у свою сім'ю. У нас є сім'ї, є у нас жінки, чоловіки, є діти, кожен має свою сім'ю, живе, якби таке, своє життя, спільно ми складаємо церкву, але у сім'ї. Ну, якою є насправді атмосфера кожного дня? Ти не то зробила, ти не то зробив, ти мене не слухаєш, а я тебе просив, а я тебе просила, а діти нечесні, і так далі, і так далі. І атмосфера часто яка? Щось не так, щось не вдається. Ми, можливо,
Можливо. Кожен думає сам про себе. Можливо. Більше сваримося, більше, можливо, проявляємо якийсь негатив або якусь агресію, чим проявляємо ту доброту, до якої кличе нас Бог. А якщо в серці є доброта, якщо в серці є світло Боже, якщо в серці є любов, якщо в серці добрі основи Євангелія, ті, яким ми навчаємося, то в сім'ї, а ви знаєте, сім'я – це є початок церкви або початок суспільства. Початок фактично всього того людства, яке живе. Кожна сім'я окремо – це маленька церква. І дуже важливо, якою є атмосфера в сім'ї. Чи взагалі ми здатні один одному, а ви знаєте, дуже часто це просто слова. Я сам розумію для себе, що дуже потрібно бути уважним до свого життя, до того, яким є твоє чи моє життя, щоб дійсно в тій сім'ї, в якій ти живеш, бути людиною насправді вдячною, вдячною жінці, вдячною чоловікові, дітям, зокрема. Інколи ми думаємо, дітям, мабуть, і не треба дякувати. А якщо ми їм не будемо дякувати, то або один одному, де ті діти навчаться бути людьми? Якщо ми не будемо молитися і дякувати Богу разом із ними, якщо не будемо читати Слово Боже, чи ми вдячні, знову ж таки, тим людям, з якими працюємо, це так само дуже важливо. Дуже важливо, друзі, я так побачив останнім часом, взагалі, життя нашого в церкві, дуже важливо, якою є атмосфера там, де ти є. І бачу, інколи нам, людям у нашому житті, потрібно просто зупинитися. Є прекрасне слово у Біблії, дуже важливе, зупинитися і покаятися кожному у своєму житті. Просто покаятися. Покаяння – це означає зміна образу життя. Тобто рух в іншу сторону. Дорога в зворотньому напрямку від того, як було, як ти жив, і що було в твоєму житті, ти йдеш в іншу сторону. Тобто ти можеш почати жити з Богом зовсім по-іншому. І ви знаєте, дуже часто в церкві, я думаю, що ми завжди мусимо думати реально про своє життя. Багато раз про це кажемо. Дуже часто в церкві ми можемо представляти певну таку картину, як би воно мало бути. Але знаєте, дуже добре, коли те, що ми представляємо, я думаю про себе, або те, що ми і про всіх нас, і те, що ми кажемо, чи те, що ми проповідуємо, це все сходиться з тим, як ми насправді живемо. І дуже багато залежить від того, чи ми дійсно люди вдячні. Чи наповнює наше серце дійсно радість, вдячність Богу в першу чергу, а потім і так само людям. Можна би сказати деякі такі важливі моменти, можна би окреслити і сказати наше дякую комусь, або наша вдячність, наша подяка. Іншими словами, можна би сказати, хвала Богу, коли ми Його прославляємо, або навіть наше прославлення залежить від двох дуже важливих істин, які треба для себе усвідомити у своєму християнському житті. Перша, якою є насправді наша віра і наше розуміння Бога. Якою є насправді наша віра як християн і наше розуміння Бога, усвідомлення того, ким для нас насправді є хто? Ким для нас насправді є наш Господь? І усвідомлення того, що Він зробив і що Він робить для кожного з нас. Є чудові такі вірші. Твоя милість, Боже, вона продовжується коли? Кожного ранку. Кожного дня, коли ти встаєш, ти йдеш, ти живеш, ти дихаєш, ти можеш їсти, ти можеш працювати, ти можеш бачити, в тебе є руки, в тебе є ноги, ти маєш прекрасний ресурс, той час, який тобі дав Бог.
Але тут значно більше, якою є наша віра або розуміння чи усвідомлення того, ким є насправді для нас Бог, що Він зробив і що Він робить для нас насправді. І друге, друга істина дуже важлива, якою є наша віра і розуміння або усвідомлення того, ким ми є для Бога. Розумієте, ким для нас є Бог, це є перше, а наступне віра і розуміння, усвідомлення того, ким насправді для нас, ким ми є насправді для Бога, для Бога. У світлі тої любові, яку Бог проявив до кожного з нас, і у світлі Божого спасіння, ким ми є для Нього. Знаєте, численні тексти Слова Божого, зокрема псалми, історії, люди, герої Біблії, про яких ми так часто згадуємо, сам Ісус Христос говорить нам дуже часто про Бога, говорить нам про нашого Господа, говорить нам про подяку, запрошують насправді і вчать дякувати і бути людьми вдячними. І хотів би сьогодні торкнутися деяких біблійних текстів. То є Псалом 106 і багато подібних псалмів, 107-й, зокрема, багато подібних псалмів або текстів Біблії починаються подібними словами. І зверніть увагу, як говорить цей Псалом 106, перший вірш. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. І зверніть увагу, дві причини. Дві дуже важливі істини, які говорять нам про нашого Бога. Чи ми розуміємо, яким насправді є Бог по відношенню до кожного з нас? Ви знаєте, цей світ, насправді, і церква, я так бачу, і багато людей, сьогодні ми всі, ми маємо одну дуже таку погану проблему з тим, що цей світ, він сконцентрований абсолютно повністю сам на собі. І всі люди, навіть у церквах, вивчаючи Слово Боже, говорячи Євангеліє, слухаючи проповідь, читаючи навіть Слово Христово, дуже часто люди всю абсолютно увагу, всі зусилля, всю свою любов направляють конкретно лише на кого? На себе. Люди у світі стали егоцентричними, дуже самодостатніми, які думають у першу чергу лише про себе. І в світ фактично це сьогодні проповідує. Це є твої особисті досягнення, твій особистий саморозвиток. Вкладай у себе, розвивайся ти, люби себе, думай у першу чергу про себе. Знаєте, це є дуже велика проблема, яка є в церквах. Між іншим, вона є присутня і поміж нас так само. Насправді, і часом це проявляється. Але дивіться, Слово Боже, Псалом цей 106 говорить: «Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя». Або інші переклади говорять: «Прославляйте Господа». Дякувати і прославляти – це якби, приблизно одинакові тотожні поняття. «Прославляйте Господа, бо Він є добрий і милосердя, або Його милосердя, воно яке? Воно є навіки, або триває, триває вічно». У своєму посланні апостол Іаків говорить такі цікаві слова. «Усе добре», а це дуже важливо, «усе добре». Це є перший розділ, 17 і 18 вірш. «Усе добре, що нам дане». І зауважте ці слова. «Усе абсолютно, що є добре у нашому житті, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори, сходить від Отця світла, в якого немає зміни, ні тіні, переміни».
Він забажав і породив нас словом істини, щоб ми стали наче початком його, його творіння. Каже Яків, абсолютно все добре, що є у нашому житті. А скажіть, того доброго є багато? І чи бачимо ми те добре, що Бог дає, і що є у нашому житті насправді? Добро, яким Бог нас благословляє. І все то, що нам дане, кожний досконалий дар, він є від Бога. А Іван у своєму посланні каже, Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. А знаєте, яке Бог світло? Бог є світло таке, яке освічує насправді життя кожної людини. Бог освічує наше життя, освічує наше серце. І якщо говорити про вдячність, то дивлячися в Біблію, то можна би так сказати, Бог сам насправді є дуже вдячним. Дуже вдячним. І ця вдячність, вона проявляється в тому, як Бог ставиться до кожного з нас. І прикладами вдячності я би хотів, можете коротко так зазначити, прикладами вдячності є певні люди, сам особисто великим прикладом вдячності є Господь наш і Спаситель наш Ісус Христос. Якщо пам'ятаєте, коли Він щось мав зробити, наприклад, коли годував людей, або коли робив якесь зцілення, або коли воскрешав когось, то дуже часто там зазначається, в Євангелії говориться про те, що Ісус що робив? Віддавав, написано, подяку. Або дякував, або помолився, подякував Богу, і після щось насправді робив. Є одна цікава історія, яка є записана в Євангелії. Історія, яка говорить про те, яким є Бог по відношенню до нас, до людей, і якими ми, як люди, можемо бути насправді по відношенню до Бога. Ця історія, вона проста. Вона багато раз звучала в церкві, але ця історія говорить про те, що і ми, подібно до цих людей, можемо бути такими самими. І зверніть увагу, цей текст є записаний у Євангелії від Луки в 17 розділі. Тут написано так, і сталося, як ішов він до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галилею. І як виходив він до одного села, зустріли його 10 прокажених мужів, які стали здалеку. Люди, які мали проказу, які були хворими, які стояли здалеку, бо так мусили робити, вони піднесли голос, гукаючи «Ісусе, наставнику!». Як часто ми, і навіть сьогодні, коли Неля співала пісню, то я бачу, не всі ми того зробили, але, знаєте, ми такі є, люди. Навіть сьогодні Бог кличе нас, і нам це потрібно. І як часто ми в житті звертаємося до Бога з цими словами і кажемо, помилуй нас, Господи. Помилуй нас, Господи. Дивіться, ці люди, вони піднесли свій голос, гукаючи, Ісусе, наставнику, помилуй нас. Побачивши їх, написано, він сказав. Дивіться, яким є Бог, коли люди до нього кличуть, коли люди мають потребу. А дивіться, ми насправді, так як говорить Слово Боже, ми насправді дійсно такі, як трава. Ми насправді дійсно дуже слабкі. І взагалі, що таке людина? Що таке людина? Як сьогодні багато людей в Україні померло? Як сьогодні багато людей дійсно помирають і йдуть із цього світу по різним причинам. Але насправді людина є дуже слабка. Дуже слабка. Без Бога просто дуже слабка. І дивіться, ці люди сказали наставнику Ісусе, помилуй нас. Побачивши їх, він сказав,
підіть і покажіться священникам. І сталося так, коли вони йшли, то стали якими? Стали здоровими. Вони очистилися. Один з них, ці 10, які були хворі на проказу, вони очистилися по дорозі, маючи віру, дійсно, що стануть здоровими, що Слово Христово має силу. Один з них, побачивши, що видужав, а якщо Бог нас спас, якщо Бог нам дав життя, якщо Бог кожного дня нас годує, якщо кожного дня ми живемо і маємо все необхідне, то тут написано, один з них, побачивши, виходить так, що не всі, що видужав, повернувся назад, і написано, прославляючи Бога, гучним голосом почав казати. Прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до ніг. Цікаво, якою була його та вдячність, як він дякував. Упав обличчям до ніг, дякуючи йому. І це був, як думаєте, хто? Це не був єврей. Але написано, це був самарієць. І у відповідь Ісус сказав, хіба не 10 очистилося, а де ж 9? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець. І сказав він йому, підведися, іди, твоя віра тебе що? Тебе спасла. Насправді, ця історія говорить про те, що так само у нашому з вами житті може бути так, що ми можемо не помічати або не розуміти, не бачити, не усвідомлювати своїм розумом, своїм серцем, що насправді для нас зробив і що насправді робить для кожного з нас Бог. Аби бути йому дійсно по-справжньому вдячними за його помилування або за те, що Бог нас прийняв, прийняв нас до себе і дарує нам життя кожного дня. І ми можемо жити нашим Богом. Хотів би і ще, може, для вас один приклад. Неля співала цей псалом, але не знаю, чомусь так мені на думку прийшло сьогодні дійсно цей псалом для нашої церкви прочитати. І в цих словах дійсно показано, яким є Бог насправді по відношенню до всіх, абсолютно людей. Що Він робить, як Він ставиться до нас, як Він нас любить. І ці слова, вони є прекрасними. Це є приклад того, як Давид, бачивши, яким є Бог, як Бог веде його в житті, як Бог допомагає йому, як Бог його благословляє, як Бог його втішає, як Бог його спасає, як йому добре з Богом. Навіть тоді, коли було важко, і коли він втікав, і коли його переслідували, і коли йому було добре. Але ці слова, вони, як на мене, наповнені дійсно Божим Духом. Наповнені вдячністю дійсно до Бога. Вдячністю з того, що було пережито, через що людина насправді пройшла. І дивіться, як Давид звеличує, а слово «благослови», воно так само означає «віддай Богу славу». Прослав Господа, віддай йому хвалу. Просто, якщо говорити, подякуй. Просто будь вдячний. І дивіться, Давид каже, благослови душе моя, а душе моя це означає я особисто, всім своїм життям, всім своїм єством. Благослови душе моя Господа і все моє єство, що? Святе, а Бог насправді Він великий. І насправді Його ім'я святе. Святе ім'я Його. Благослови душе моя Господа і не забувай усіх Його благодійств. Як часто ми можемо забувати благодійства Господа. Але Давид тут каже, благослови душе моя Господа і не забувай усіх абсолютно Його благодійств. Він І зверніть увагу, Він, ніхто інший, Він прощає всі провини твої.
Ми з цим маємо проблему. Але Бог не такий. Він прощає всі провини твої, зціляє всі твої хвороби. Він рятує твоє життя від могили, коронує тебе милосердям і щедротами. Він обдаровує, і кожне слово безцінне, він обдаровує добром твоє життя. Так що відновлюється, як у орла, молодість твоя. Господь здійснює правосуддя на суді щодо всіх, яких скривджених, слабких, тих, яким потрібна допомога. Він проявляє свою милість, здійснює свій суд, своє правосуддя, обдаровує благословінням і добром. Він відкрив Мойсеєві наміри свої, явив синам Ізраїлевим діла свої, співчутливий і милостивий Господь, довготерпеливий і сповнений доброти. Не завжди він звинувачує нас і не вічно гнівається. Він не чинить нам відповідно з нашими гріхами, не відплачує нам за нашими провинами. Бо як високо над землею небо, настільки велика його любов до тих, котрі що шанують його. Як далеко є схід від заходу, так віддалив він від нас наші беззаконня. Як батько любить дітей, так Господь виявляє милість до тих, котрі його бояться. Адже він що знає, з чого ми створені, пам'ятає, що ми насправді порох. Дні людини, як у трави, вона квітує, як польова квітка. Але пронесеться над нею вітер, і її не стане, навіть місця її вже не видно. Господнє ж милосердя, воно яке? І цього ми часом забуваємо, не усвідомлюємо до кінця. Господнє ж милосердя, воно незмінне, воно не змінюється від віку й до віку щодо тих, котрі шанують його. І справедливість його до нащадків їхніх дітей, котрі дотримуються його заповіту і пам'ятають про його заповіді, виконуючи їх. Господь встановив свій престол на небі, і його влада простягається над усім. І прекрасні слова в кінці каже Давид: «Благословіте Господа всі ангели Його, ви могутні силою, котрі виконуєте Слово Його, підкоряючись Його велінням. Благословіть Господа всі сили Його, які служать Йому і виконують що? Його волю. І в кінці благослови Господа все творіння Його на кожному місці Його владарювання. Благослови душе моя Господа». Нехай, дорогі друзі, так і буде у нашому з вами житті. Нехай ми дійсно для себе, так як Давид це розумів, розуміємо, яким є Бог по відношенню до кожного з нас. Як Бог дивиться на тебе і на мене. Це є дуже важливо. І насправді, як ми бачимо себе у світлі Божої любові, у світлі того, що Бог для нас зробив. Давид це прекрасно розумів, звеличував Бога, дякував йому і казав: «Я готовий і хочу і буду благословляти Господа всім своїм життям». Нехай Бог буде з кожним із нас. І як сказав Божий чоловік, апостол Павло, завжди, завжди радійте. За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Тому Бог кличе нас бути вдячними людьми Йому за наше з вами життя. Я бажаю всім нам Божого благословіння. Дякую Богу за то життя, яке є у кожного з нас, особисто за своє, за церкву нашу, за всіх братів, сестер, друзів. І хочу, друзі, побажати нам дійсно, щоб поміж нами був Христос. Щоб дійсно в наших серцях жила Божа любов. І щоб ми не просто говорили слова, не просто приходили в церкву, не просто так зустрічалися, не просто так проводили час разом, не просто так Бога прославляли, але щоб доброта Божа дійсно наповнювала наше життя. Нехай Бог нас благословить і буде з кожним особисто в цьому році, який є перед нами, веде, скеровує, і нехай наша надія дійсно буде на нашого Господа. Вірмо Йому, любімо Його, а що дуже важливо, любімо
дійсно, як Бог нас вчить через своє слово, любімо один одного. І цінуємо то життя, і цінуємо один одного і в церкві, і всюди, де ми є. Бо Бог нас до того кличе. А якщо ми не будемо того робити, то нам буде важко. Ми будемо лише мучитися, а не будемо жити тим словом і не будемо мати того щастя, яке Бог дарує нам через Господа нашого Ісуса Христа. Будьте благословенні, нехай Бог буде з кожним із нас. Амінь.